Формування українських сил оборони, народження першої дитини під обстрілами і непроста евакуація місцевих. Це і не тільки ви побачите у документальному фільмі «Форпост Ірпінь». Стрічку створено на основі кадрів, знятих самовидцями подій у лютому-березні 2022 року, коли ворог намагався взяти Києву кільце. Продюсером та керівником картини став Петро Щербина, а закадровий текст озвучив фронтмен гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Оце мої друзі, які все кинули, захищають Україну. Пишаюсь ними, вони не скорені. Саме на таких і тримається наша славна Україна. Звичайна річ, нам не по 25, але свою справу ми робимо. Вже сьогодні о 19:30, одразу після вечірнього випуску новин на телеканалі «Правда тут», дивіться прем'єрний показ стрічки «Форпост Ірпінь».